Але гетьманат в Україні проіснував доволі недовго. І вже 4 січня 1919 року, після падіння української держави, падіння гетьманату, була випущена марка 20 гривень з надписом «Українська держава». А українська держава на той час вже знову стала називатися Українська Народна Республіка, бо гетьман був вже не при владі, а при владі стала директорія. І цю марку ми і бачимо. Ми бачимо як марку чисту, так і ту марку, яка вже пройшла пошту і була кудись надіслана, і на ній і зараз є поштовий штемпель з поштового відправлення.